З нагоди свята представники Закарпатської обласної військової адміністрації та Мукачівської міської ради відвідали один із освітніх закладів краю – ліцей у селі Залужжя. Привітали школярів та педагогів, батьків та усіх присутніх з початком нового навчального року. Опісля оглянули класи та інші шкільні приміщення, поспілкувалися з дітьми, побажали їм наснаги та успіхів у навчанні. Сьогодні в день знань. Разом з заступником голови ОВА Василем Іванчем та за сприяння голови ОВА Віктора Микити було приємно прийняти участь в такій події в Залужанському ліцеї, де було передано комп'ютерну техніку для учнів, щоб вони могли спокійно навчатися в комп'ютерних класах. Користуючись нагодою, хочу привітати учнів, а також шановних вчителів з цією датою, з Днем знань та з початком нового навчального року. Приїхали гості не з пустими руками. Подарували закладу комп'ютерне та мультимедійне обладнання. 15 ноутбуків, принтер та проєктор. Усе це допоможе учням здобувати якісну освіту. Навчатися сучасно та ефективно. Адже якісна освіта – запорука успішного майбутнього громади, переконаний Василь Іванчо, заступник голови Закарпатської ОВА. Сьогодні я відвідав даний заклад освіти, вибрав саме цей, оскільки з ним пов'язана певна, скажімо так, життєва і моя історія. Я в свій час також був випускником цієї школи. Завжди в такому випадку є приємні спогади дитинства, юності. Ну, звичайно, як правило, в такий день ніколи не приходиш з пустими руками, і сьогодні так само нам вдалося покращити матеріальну базу даного закладу освіти, передати комп'ютерну техніку для того, щоб діти мали можливість вчитися і ефективно використовувати сучасні технології і, ну, здобувати кращий рівень знань. Освітній процес ліцей розпочинає в очному режимі. Попередньо провели опитування батьків. З них 93% підтримали саме цю форму навчання. Тож отримана техніка стане у нагоді, розповідає директор ліцею Ольга Кобаль. Весь педагогічний колектив нашого закладу дуже радий бачити колишнього випускника нашого закладу Василя Васильовича, дуже талановитого, здібного учня. Ми раді бачити його, ми раді його такому хорошому подарунку, тому що це необхідно діткам. Зараз в нашому закладі буде навчатися 193 учні, в перший клас зайдуть 16 першокласників. Сьогодні в нашому закладі буде святкова лінійка для учнів першого класу і 11 класу. Учні повернулися за шкільні парти. Вчителі провели перший урок. А для першачків та випускників перший дзвоник пролунав на святковій лінійці. День знань в умовах воєнного часу діти зустрічають уперше. Загалом в області, попри всі труднощі, спричинені воєнним станом, у закладах освіти для 170 тисяч дітей Закарпаття сьогодні пролунав перший дзвоник. З них 2,5 тисячі дітей, які через бойові дії вимушено покинули домівки, здобуватимуть знання в освітніх осередках Закарпаття.